Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про всеукраїнський конкурс «Золотий фліпчарт-2024», в якому перемогла дніпровська молодь. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії голова молодіжної ради Дніпра Дар'я Бичишина. Вітаю вас. Вітаю. Пані Дар'я, розкажіть загалом про цей конкурс «Золотий фліпчарт», яка його мета, коли, як проходив? Так, «Золотий фліпчарт» – це такий, ну, на мою думку, унікальний конкурс, який цього року об'єднав дуже багато молодіжних рад, громадських організацій. Цього року в конкурсі була нова номінація «Благодійна організація року». І важливість цього такого конкурсу – це саме об'єднання молоді і не тільки молоді у волонтерській діяльності, бо зараз такий складний час, коли волонтерська діяльність виходить саме на перший план. І молодіжна рада цього року взяла участь у цьому конкурсі, це вперше ми брали участь у конкурсі, і подавались одразу в декілька номінацій. Перша номінація – це саме молодіжна рада року, де ми взяли призове місце, і також подавалися наші проєкти, це «Постріл помсти» і «Фронт Павер», на жаль, не зайняли ніяких призових місць, але була дуже велика підтримка саме аудиторії онлайн. І насправді цим дуже пишаюсь, бо наразі наші проєкти, вони роблять неймовірні речі. Було вже передано близько 100 павербанків для Збройних сил України, а також залучено 500 000 донатів з проєкту «Постріл помсти». Як та хто оцінював конкурсантів, учасників конкурсу? За що оцінювали? Загалом конкурс тривав в два такі, ну, умовно, етапи. Це онлайн-оцінювання і експертне оцінювання. Серед експертів було дуже багато відомих діячів, саме які відомі не в принципі, в суспільстві країни, а відомі саме своєю волонтерською діяльністю і допомогою Збройним силам і всім, хто цього потребує. І також онлайн-оцінювання, тобто всі бажаючі, які знайомі з цим проєктом, могли віддати свій голос, це віддати саме один голос в одній номінації. І це, ну, дійсно було потужно, бо були конкурсанти, які набирали по 2000 голосів. Це взагалі неймовірна кількість. І дуже пишаюся, що наша молодь там теж приймала участь, і це справді дуже класно. Ви зазначили, що минулого року не брали участь. Чому цьогоріч все ж зважилися брати участь в цьому конкурсі? Я гадаю, що цьогоріч ми побили свої власні рекорди саме у волонтерській допомозі, бо це, ну, наші великі два проєкти. І, в принципі, наша молодь, яка, ну, вже два роки не залишається осторонь проблем в нашій громаді і долучається до цього всього. Знайомлячись в принципі, з молодіжними радами всієї України, ми, ну, почали розуміти, що наша робота, вона на високому рівні, і захотіли спробувати свої сили в такому конкурсі. І, ну, для нас це дійсно таке умовно доведення того, що ми дійсно працюємо в правильному напрямі. А які ще молодіжні проєкти виграли у «Золотому фліпчарті», бо читали про інші нагороди для нашої молоді, розкажіть. Так, наша молодь загалом, мені здається, подавалась у всі можливі номінації, які тільки є, бо проєктів дійсно багато. І пишаю, що саме Дніпро зайняли такі лідируючі позиції, бо в кожній номінації були представники Дніпра, представники молодіжних наших організацій, наша дружня організація «Хелпери Дніпра» взагалі взяли дві нагороди, два перших місця у номінації «Проєкт року» і «Громадська організація року». І, ну, молодь Дніпра дійсно такі великі молодці і займають лідируючу позицію, ну, в принципі, не тільки в цьому конкурсі, а й взагалі у своїй діяльності, ну, в рамках всієї України. На вашу думку, чого вам не вистачило для перемоги в усіх номінаціях, які подавалися? Чим були кращі інші за вас і над чим хочете працювати надалі, аби
перші місця здобувати? Загалом, кожен, хто подавався на цей конкурс, вони дуже-дуже великі молодці. По-перше, що вони наважились туди податися, по-друге, що всі конкурсанти, вони справді роблять неймовірну роботу, і роблять вони не лише у своїх громадах, а й реалізують це у всій Україні. Тому, мені здається, нам трішки не вистачило саме ось цих об'ємів, бо у нас більше проєктів, вони саме локальні. Саме направлені на Дніпро і найближчі громади – це Донецька, Луганська область. А на територію всієї прям України дуже важко насправді це робити. Тому були конкурсанти, у яких це вдавалось, і вони потрошку робили в різних регіонах. Тому, думаю, саме цього трішки не вистачило. Зрозуміло, дякую. Які є нагороди у Молодіжної ради Дніпра на сьогодні, розкажіть? Ой, загалом у нас дуже багато нагород від наших партнерів, дуже багато особистих нагород саме у членів Молодіжної ради, бо наразі у нас 65 осіб в Молодіжній раді, всі вони великі молодці, вони займаються і волонтерською діяльністю, і діяльністю в учнівських, студентських парламентах, і там є свої певні нагороди. Тому говорити як саме про Молодіжну раду, я не бачу сенсу, бо кожна частинка цієї молодіжної ради вже великі лідери і мають дуже багато нагород різного рівня. На які проєкти від Молодіжної ради Дніпра можна очікувати вже найближчим часом? Над чим зараз працюєте? Так, загалом у нас зараз діють наші постійні проєкти. Також ми визначили індекс благополуччя молоді, про який вже тут розповідала. Скоро ми будемо представляти результати. І найбільша частина того, на чому ми зараз працюємо, це виграний новий грант. Виграний він саме Молодіжної ради і виконується за підтримки агентства США з міжнародного розвитку USAID, саме його проєкту зміцнення громадської довіри. І саме наша молодь виграла черговий грант, чим дуже пишаюся. Тому найближчі 4 місяці дуже багато очікуємо від цього періоду. І дуже плідно зараз працюємо саме в напрямку гранту. Що саме будете робити, хто задіяний, хто бере безпосередню участь? Загалом про те, що я говорила, що нам не вистачило для перемоги саме масштабування, то зараз у нас є чудовий шанс масштабуватися не лише на нашу міську громаду, а й на всю область. Ми будемо підтримувати молодіжні ради, які є у області. Зараз вже активно спілкуємося з 18 молодіжними консультативно-дорадчими органами, які є в нас у області. Це не фінальна цифра, бо ми намагаємося знайти контакти інших молодіжних рад. І тому діяльність цього гранту буде саме направлена на них, на їх членів і, в принципі, на молодіжних працівників, які є у нас в області. Щоб наступного року вже подаватися на золотий фліпчарт і брати ще більше нагород. Можливо, якісь уже спільні проєкти бачите з цими молодіжними радами і щось заключили, домовленості якісь маєте? Так, загалом ми зараз працюємо над першим етапом – це виїзди саме у громади. Ми спілкуємось про потреби, виклики, які є в громадах, щоб не просто їхати до них, щоб просто познайомитись, а вже привести якусь теоретичну і практичну частину, і щоб не просто аби зробити, бо нам дійсно важлива дуже якість. Тому ми зараз з ними спілкуємося, що у них в пріоритеті, щоб вже їхати з певним багажем. І також дуже багато очікується у нас на червень, на липень місяць. Це програма молодіжного працівника, бо дійсно ті, хто працюють з молоді, вони повинні мати певні навички, і зараз ми хочемо зробити 2 тренінги молодіжного працівника. Це вже спеціалізовані саме тренінги, які впроваджуються Міністерством молоді і спорту. Тобто це дійсно офіційний папірець, з яким можна вже йти навіть на роботу і працювати саме молодіжним працівником. Тому у нас очікується 2 таких курси. Це базовий курс для усіх, і потім
спеціалізований курс «Адвокація молодіжної політики у громадах». Ну, це те, що більш схоже на діяльність молодіжних рад, тому ще такий варіант навчитися. І також хочемо об'єднати молодіжні ради для спільного навчання, виїхати в більш безпечний регіон, щоб вони могли себе дійсно спокійно почувати, і там вже навчати з різних сфер. Це і діловодство, і залучення фінансів, і робота з медіа. Ну, тобто ті навички, які їм знадобляться саме в їх безпосередній діяльності, і щоб ті, хто навчаться, вони могли приїжджати у свої громади і там вже говорити не тільки про себе, а вже про всю молодь і навчати їх. Дякую. От про тренінги молодіжного працівника вже відомо, коли вони стартуватимуть, як до них можна долучитись бажаючи? Зараз ми домовляємося про дати. Це, скоріш за все, буде кінець червня і кінець липня. Це спеціалізований курс. Долучитися насправді дуже просто. У нас в сторінках молодіжної ради Дніпра будуть повністю всі анонси. Загалом до спеціалізованого курсу ми будемо намагатися залучати більш саме молодіжні ради, і це для нас такий виклик, бо дійсно будемо працювати не лише з містом, а з усією областю. А терміни гранту, які вони граничні і від чого залежатиме результат? Загалом ми почали вже реалізацію цього гранту 24 квітня, і відповідно ми маємо завершити реалізацію гранту до кінця серпня. Загалом у нас вже є план роботи, за яким ми будемо слідувати, сьогодні вже розповідала про нього, і результати у нас максимально прості, це те, щоб молодіжні ради в області, вони все ж таки працювали, бо, на жаль, немає такого органу, який може зараз їх всіх об'єднати, а це справді зараз дійсно важливо, бо вчитися, здобувати якісь нові кейси в роботах молодіжних рад, це справді дуже важливо. Дякую. Які ще активні проєкти наразі у Молодіжної ради Дніпра, над якими ще будете надалі працювати? Загалом, як я сьогодні вже говорила, зараз працюємо над визначенням індексу благополуччя молоді, він вже визначений. Я думаю, наступного тижня ми вже будемо презентувати результати. Це знадобиться як і для Молодіжної ради, і в принципі для організацій, які працюють з молоддю, для департаментів, для управлінь. Дійсно важливо зрозуміти, потреби молоді, які є у нас зараз. Також наша волонтерська діяльність, проєкти «Трифон прави», «Постріл помсти». Також знову плануємо марафон «Добрих справ», де будемо залучати молодь до волонтерської діяльності. Ну і загалом наша постійна робота з молоддю з різних сфер. Дуже гарно комунікуємо з молодіжним центром Дніпра, де є також певні напрями діяльності, до яких може залучитися молодь, яку ми намагаємося залучати за допомогою молодіжної ради. Дякую. Пані Дар'я, до яких ваших ініціатив можуть долучитись бажаючі? Може, хтось зацікавився вашими проєктами і хоче взяти в них участь? Загалом все дуже просто. Знову ж таки, наші соціальні мережі в загальному доступі. Можна писати нам на пошту. На сайті Дніпровської міської ради є всі мої контакти. Можна писати особисто мені. І загалом ми майже кожного дня публікуємо якісь нові ініціативи для молоді. Тому долучитися до них дуже просто. Є і Google-форма, за якими можна реєструватися. Знову ж таки, можна написати на сторінки в соціальних мережах мені особисто. І долучитися не тільки до якихось ініціатив, а й до організації цих ініціатив саме в нашій громаді. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про всеукраїнський конкурс «Золотий фліпшар 2024», в якому перемогла дніпровська молодь та плани молоді на майбутнє. В гостях нашої студії була голова Молодіжної ради Дніпра Дар'я Бичишина. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!